час несення служби дотримуватися законності ввічливого звертання до громадян. Зброю, спецзасоби застосовувати згідно закону України про Національну гвардію. Національна поліція спільно з Національною гвардією України проводить охорону громадського порядку на території Палацу спорту «Локомотив» в місті Харкові під час проведення чемпіонату Європи з боксу, де перевіряють громадян при переході на територію даного палацу. Особовий склад виконує завдання з охорони громадського порядку під час зустрічі команд, а також під час безпосереднього проведення чемпіонату з боксу. Завдання особовому складу – недопущення порушень громадського порядку, а також недопущення сторонніх осіб на території охороняємого об'єкту.